Президент Туреччини Реджеп Ердоган призначив міністром фінансів свого зятя Бірата Альбайрака. Раніше той очолював Міністерство енергетики та природних ресурсів. Про склад нового уряду Ердоган оголосив під час своєї інавгурації. В новому кабінеті значно поменшали міністерських портфелів з 26 до 16. Згідно зі змінами до Конституції, в Туреччині скасовано посаду прем'єр-міністра. Відтепер уряд очолюватиме президент.